Мамина школа вітає батьків та їхніх діток на каналі ТТБ. Сьогодні у передачі ви дізнаєтесь усе про шкільне харчування ваших діток. Говоритимемо, як складають меню у шкільних харчевнях, які продукти пріоритетні, а яких бути не повинно. Також говоритимемо про цінову політику у їдальнях вашої школи. Отож, залишайтеся з нами, буде цікаво. Здорове, збалансоване, поживне харчування – чи не найактуальніше питання, особливо, коли воно стосується дітей. Саме з цим пов'язані батьківські хвилювання. Що моя дитина їсть у школі? Чи корисні ці страви? Чи з якісних продуктів приготовлені? Харчування учнів у школах повинно бути в першу чергу повноцінним, тобто містити у собі продукти як рослинного, так і тваринного походження. Обов'язково в меню шкільних їдалень мають бути гарячі страви. Перші страви у вигляді борщів, супів, другі гарячі страви – це гарніри, так само і м'ясні продукти, рибні продукти, молочні продукти. Обов'язково мають бути фруктові соки і самі фрукти. Із заборонених продуктів у шкільних їдальнях слід назвати в першу чергу продукти, які містять у своєму складі різноманітні штучні добавки, барвники, консерванти, підсолоджувачі, підсилювачі смаку. Це чіпси, сухарики, мівіна і подібні продукти. Також у шкільному харчуванні забороняється використовувати м'ясо та яйця водоплаваючої птиці, свинину жирну, різноманітні паштети, холодці, заливні страви. Також макарони по-флотськи, тобто макарони із фаршем, налисники із сиром кисломолочним, газовані мінеральні води, а також газовані солодкі води. Смачно, естетично, корисно. Саме за такими стандартами мають працювати шеф-кухарі тернопільських загальноосвітніх навчальних закладів. При цьому дотримуватися вікових цінових норм харчування – їхній обов'язок. В тернопільських їдальнях організацію харчування учнів здійснюють приватні підприємці. Приватні підприємці, які вже давно працюють, по 10, може 15 років на ринку. В нас є різні приватні підприємці, в підпорядкуванні в них по 2-3 школи. Є такі, яких одна школа. Претензій, як правило, останній рік, я аналізую, з боку батьків не поступало. Харчування в минулі роки за рахунок бюджету держави здійснювали учні перших і четвертих класів. Зараз ми харчуємо безплатно тільки дітей з малозабезпечених категорій, які зможуть нам предоставити довідки. Дітей-сиріт, напівсиріт, позбавлених батьківського піклування. 100% звільнені від харчування діти, чиї батьки є бійцями АТО. 50% проплачує міський бюджет, а 50% за рахунок приватного підприємства. А інші діти, учні середніх, старших класів, мають змогу придбати собі обід, який, на яку суму, що вважають за потрібне, те можуть купити. За шкільним меню ми відправилися до їдальні одного із навчальних закладів міста. Уже 8 років готує для тернопільських діток Марія Музика. Аби нагодувати учнів, жінка стає до плити о 6-й годині ранку. Включаю котел, плити і тоді поставлю все варити. А на скількох діток ви приблизно готуєте? Які об'єми вашої роботи? Ну, в нас з початкової школи є стільки майже 300 дітей, і дорослих та саме десь, я знаю, ну, буває так, 300 може бути, але ж день на день не похоже. Першого ми десь беремо десь до 30 літрів. Картоплю десь так само, біля 40 літрів, макаронів
дуже багато так само варимо, не знаю, до 10 кілограм, тому що діти нас макароні дуже люблять і картоплю. Борщ дуже люблять нас діти. Не те, що люблять, а бажають. Макарони, відбивну м'ясо дуже люблять. Знайомтесь, постійний клієнт шкільної їдальні, першокласниця із екзотичним ім'ям Наомі. Дівчинка займається таеквондо, тому їй потрібна ситна і корисна їжа. Там треба битися, щоб захищати себе і своїх батьків. А хто тебе туди віддав? Чия ідея була? Ти сама хотіла? Моя мама мене туди віддала. А чому? Тому що я хотіла стати худенькою. Тобі це вдається потрошки? Так. А мабуть, щоб займатися таким видом спорту, треба особливо харчуватись, правильно? Так. От розкажи, як ти харчуєшся, які твої улюблені страви і от де ти їси? Моя улюблена саме страва – апельсини. Так. А що в шкільній їдальні любиш їсти? Я найбільше люблю в шкільній їдальні їсти щось корисне. Добре, а що тут корисне є? Тут є корисне, тому що там м'ясо, відбивна, картопельки трішки можна їсти. І до меню. Овочеві, м'ясні, перші та другі страви подають з урахуванням відповідної кількості грамів. Перша страва – 200-250 грамів, друга – 100-150 грамів, салати – 50-150. Все для того, щоб кожна дитина отримала збалансовану кількість білків, жирів та вуглеводів. Калорійність також має велике значення. Не можна, щоб вона була нижче чи вище за норму. Також категорично забороняють додавати у страви дешевші замінники. До прикладу, масло змінювати на спред, сир на сирний продукт. Можливий такий варіант, що замість сиру вони можуть використовувати сирний продукт, замість масла – спреди, замість сметани – сметанку. От такого характеру замінники. Не бажано використовувати продукти, які не проходять термічної обробки. Це кисломолочні продукти, в тому числі і йогурти, оселеці так само не бажано, ковбасні вироби. У випадку виявлення батьками тих чи інших порушень в організації харчування учнів, вони можуть звернутися або до підприємця-організатора харчування, також до керівника закладу, в управління освіти і науки міської ради, а також із скаргою до нашої служби, тобто в управління Держпродспоживслужби в місті Тернополі. Однак, якщо вони звернуться із скаргою до нашої служби, ми не зможемо терміново вийти на цю скаргу, оскільки для того, щоб вийти на скаргу, нам потрібен дозвіл із Києва. Ми якраз завітали на трапезу до першокласників. На столи накривали чергові учні, одягнуті у спецодяг, як того вимагають санітарні норми. В меню гречана каша, тефтеля, салат та чай. На вигляд тефтелька може і вдалася не дуже. Але учні запевнили, що вона смачна. І пусті тарілки тому підтвердження. Ми меню складаємо від штоку, що нас діти їдять. У нас є дотижневе меню, яке ми затвердили з інстанцією, і ми від того відштовхуємося. Ну і дітей переважно питаємося, що вони люблять більшість. І ми то стараємося їм готувати, щоб діти їли. Нам, наприклад, поставляють поставщики, і ми там дивимося по ціні, і бухгалтер вже тоді від тих цін вже відштовхується від, і виробляє ціни. Які продукти використовуєте? Молочні, от які саме? Молоко. До картоплі ми даємо, до картоплі пюре ми даємо молоко. Масло, не спрей. Даємо, наприклад, діти нас ще багато люблять макарони з сиром. Не стерний продукт, а сир такий дійсно голландський. Пані Марії, але масло і сир – це вартісні продукти на сьогодні. Як вдається середня ціна, будь ласка, скажіть, порції картоплі або відбивна, скільки коштує? Ну, відбивна 50 грам має, то вона коштує 10 гривень. А порція картоплі? 150 грам, гривень 65. А макарони з сиром? Макарони з сиром 150 грам йде там з макаронів, 30 грам йде з сира голландського і 10 грам масла. Це буде 7,70.
А скажіть, як врегульовуєте ціни і от те, що кладете в страву? Зараз все дороге. Ну так, зараз все дороге, але ви кажете, у нас є бухгалтер і ну, нам, наприклад, привезли, там ціна є, і тоді вже там бухгалтер вже там діли на ті грами, які ми там даємо, ділі, і тоді вже виходить з того ціна. Батьки, діти та учителі в основному задоволені якістю харчування у тернопільських школах. Кажуть, що годують там смачно і ситно. Адже підприємці, що виграли тендерні конкурси і орендують приміщення їдалень, зацікавлені у хорошій роботі та відгуках. Коштує дитячий обід від 10 до 14 гривень. Буває, що однакова кількість грам салату в одній і другій школі різні ціни. Ми здійснюємо контроль. До речі, хочу сказати, зараз підготовлений наказ, ми будемо здійснювати перевірку. Справа в тому, що заступник моя відповідає за організацію харчування Сум Ірина Михайлівна. І якщо є проблеми в школі, батьки вважають, що чи неякісне харчування, чи на їхню думку діти не та кількість, не ті грами, а цінова політика зовсім інша в одній і другій школі, ми відкриті до спілкування, можна усно звертатися, можна письмово, можна приходити на прийом, ми будемо реагувати на будь-які звернення. Цінова політика змінюється в плані підвищення, але в межах 10 гривень може дитина пообідати, може з'їсти друге, салат, чай. Діти харчуються, особливо в початковій школі, вони перебувають, як правило, ті, хто ще на групі продовженого дня, протягом дня. Тому вони харчуються і зранку, і після обіду. Це вже вихователь групи продовженого дня замовляє обід, і, відповідно, гаряче харчування є в всіх школах без винятку. Страви у закладах освіти пропонують різні – супи, каші, овочі, твердий сир, запіканки, вермішель із котлетами, картоплю. Надзвичайно корисними є також страви з капусти, аромат якої не всім подобається, тому часто її просто не з'їдають. Щодо гарячих страв, то від них діти також частенько відмовляються. Ну, кожен день я приходжу і їм. Які улюблені страви, а чого не, ну, а я ще не беру? Ну, найбільше я люблю макарони з печінковою котлетою, а не беру так рибну котлету. А які улюблені страви, що тут полюбляєш? Макарон і відбивна. А є нелюбиві? Ну, немає. Ну. Я ходжу до їдальні кожен день. Я полюбляю їсти макарони з сиром, цілою відбивною і чай. А перше що береш? А перше? Ну, я це зразу беру. Ну, тобто борщ, розсольничок, капусничок, що береш? А, ну, я деколи беру розсольник. Тут подають макарони, підливку, сир з макаронами і дуже смачний чай. Найулюбленіша страва тут твоя яка? Відбивна з картоплі. Батьки мають цікавитися і пояснювати дитині, що гарячі страви корисніші за той же пиріжок, куплений у буфеті. Каже вчитель початкових класів Тернопільського навчально-виховного комплексу номер 6 Надія Лоджук. Ну, в нашій школі їдальня працює дуже добре. Харчуються майже всі діти. Ну, це необхідно. Ви знаєте, що в радянські часи, добрі часи, діти завжди пили молочко. Це давало їм силу, енергію впродовж цілого дня працювати. Зараз часи трошки інші. Тому батьки змушені оплачувати. Але мені здається, що кожен батько заплатив би стільки, скільки треба, щоб його дитина харчувалася в школі. Смачні, теплі, завжди ми вчасно приходимо. Ви, як самі бачите, на столах є і серветки, і смачне раціональне харчування. Це і гречка, і тефтеля, там, чи котлета. Ну, діти їдять всі задоволені. Гігієна у їдальні. Чи є мило, чи помили діти руки, контролювати – це обов'язок дирекції школи. Дитина має зайти, помити руки, сісти, з'їсти гарячу їжу. Батькам, по-перше, треба цікавитися харчуванням шкільних їдальців. У нас є спеціальне меню, виставлене, завжди написано, доступно, можна поцікавитися. Вони запитують нас на батьківських зборах, постійно стоїть це питання на контролі. І з проханням деяких батьків, що моя дитина дану страву їсти не може, ми її замінюємо. Завжди в їдалі є страва, яку можна замінити. Ну, чай, ясно, я
вважаю, що якби було молоко в їдальні, то б і дітки пили молоко. Ну, наразі так нема. Тернопільські школярі не залишаються без гарячої їжі жодного дня. Батьки ж дітей, що виявили порушення, повинні сміливо скаржитись спочатку керівнику закладу, потім місцевим органам влади, кажуть спеціалісти.